Страйки, мітинги і обурення жителів Віршавщини. Питання закриття районної лікарні останні тижні було на вустах всієї області. Занепокоєння у громади виникло через перспективний план госпітального округу по Закарпатській області, що був представлений 27 листопада на нараді з представниками Департаменту охорони здоров'я, де Іршавська районна лікарня не була визначена як багатофункціональна. Тобто стояла загроза переведення закладу у лікарню планового типу, а звідси – звуження надання медичних послуг і великі проблеми. Визвало досить таке занепокоєння, тому що фактично лікарня буде функціонувати, але в якому виді – це дуже велика різниця. От постало питання про збереження функціонування як багатофункціональної, тобто, щоб була ургентна медична допомога, так як населення 100-тисячного району не можна залишити, мотивуючи це тим, що там є доїзд до Мукача, або до Новограда, або до Хуста. От основний камінь преткновення. Іршавська лікарня є багатопрофільною, оскільки має свої відділення, невіддільні, має чудовий пологовий будинок, в якому сьогодні народжуються дітки не тільки нашого району, а й з інших районів. Сьогодні є чудова база фахівців, які працюють в охороні здоров'я і надають послуги пацієнтам. І для нас трошки є дивним, чому Іршавська лікарня з тою базою, яку вона має, сьогодні не по перспективному плану, умовлюся, значить, не попадає у багатофункціональні лікарні, які повинні бути створені на теренах області. Робила експертна група з Києва. Ми не проти експертної групи, але не можна малювати кальку на всю Україну. Все-таки Закарпатська область має свої особливості. Є 30% статус гірська, як мають. 90% населення – то є сільське населення. Малювати 100 тисяч, наприклад, у Харкові або 100 тисяч у Закарпатській області – то є дві різні. Дві речини не одинакові. Де треба 30-40 кілометрів йти, де треба 5 хвилин йти на трамвай. У перспективному плані тип Іршавської лікарні не був визначений як багатофункціональний, бо за прогнозами його розробників, жителі району за необхідності можуть дібратися за 40-60 хвилин до лікарень іншого району – Мукачівського або Виноградівського. Мукачів-Рогатин, траса, багато населених пунктів сільських, люди сільського виробництва, куча травм, куча всяких ургентних випадків, на які ми просто не встигнемо довести ні до Мукачу, ні до Хуста. Тобто треба надавати тут, і ми маємо практично досить такі непогані умови, як з боку того, що у нас є апаратура, так і з боку того, що у нас є працівники, які вміють робити. Тобто ми забезпечені медичними працівниками на 100%. У нас немає дефіциту лікарів, у нас немає дефіциту середнього медперсоналу, як у деяких районах. Керівництво району зазначає, що у відділеннях лікарні за останній час було проведено чимало ремонтів, закуплене нове обладнання. А в сучасний пологовий приїжджають народжувати не лише з цілого району, а й з області. Дуже багато чого за 2-3 роки зроблено. Ми сьогодні дякуємо і державному бюджету, який нам через область допоміг зробити нирку, тобто забезпечити нас матеріалом всім відповідним, мається на увазі технічним обладнанням. А ми зробили всі капітальний ремонт. Сьогодні у нас, я вже повторюся, пологове прекрасне. Сьогодні хірургічне відділення, зроблено повністю реанімаційний зал. Іршавська районна лікарня обслуговує більше 100 тисяч населення. Значить, існують всі відділення для раніше районної. Зараз плануємо до багатофункціональну лікарню першого рівня, тобто з реанімаційним, з приймальним, хірургічне відділення, неврологічне відділення, травматологічне відділення, дитяче, лор, інфекційне. І роддом. Забезпечуємо невідкладну допомогу по району, якщо є випадки десь, де потребує лікарня анестезіолога, реанімацію, ми виїжджаємо, забираємо хворих, надаємо допомогу невідкладну на місцях, по районах, наприклад, в Білківську лікарню ми їздили. Ми маємо три сучасні апарати, нові сучасні апарати штучної нирки «Сіменс». Значить, на сьогоднішній день 11 хворих, які через день, які вони проходять свою процедуру, мешканці Іршавського району. До цього раніше відправляли в Виноградів або в інші лікарні. Прийти і звернутися тут до фахівця. Час розставити все на свої місця. Нас це не заспокоює, якщо тут буде багатофункціональна лікарня, а тільки зобов'язує покращити ще краще матеріальну базу, закупити то, що чого ще може ми не чогось не маємо, або для більш детальної роботи, більш фахової роботи медика, значить, допомогти це придбати. Тобто ми маємо сьогодні ще перед собою зобов'язання довести все до логічного завершення.
Після кількох зустрічей з представниками обласної державної адміністрації та департаменту охорони здоров'я, іршавська влада, гадає, порозумілася. Губернатор відвідав район, було представлення нового керівника районної державної адміністрації, і він особисто пройшовся, побачив, зміг оцінити ту базу, яку сьогодні має відділ охорони здоров'я на теренах Іршавщини. Я думаю, що з тих розмов, які у нас відбулися з ним, з колективом тих чи інших відділень, з того, що він побачив, враження у нього склалося хороше. Як запевнив, що дівчата, я з вами. Що наша лікарня буде проведена аудит з метою того, щоб підтягнути до першого рівня, а не перевести в планове лікування. Ну, ми рахуємо, що губернатор то є державна людина, і вона свою позицію відстоїть, яку нам сказали в присутності керівників району і активістів району. Тож влада Іршавщини очікує аудиту і сподівається на позитивний висновок щодо болючого питання зміни типу районної лікарні. Зробити так не тільки на Іршавщині, а зробити такий аудит і в інших районах, щоб можна порівняти, а не прийняти рішення в інших є, а тут треба вивчати. Давайте вивчимо всіх і приймемо рішення.